На військову сферу країни чекають суттєві зміни. Так вирішили сьогодні на розширеній нараді, яку провів президент Порошенко з силовиками та волонтерами. Зокрема, розробляється документ, який дозволить покращити харчування військовослужбовців, зробить процедури державних закупівель ефективнішою та прозорішою. Президент окремо провів нараду щодо аналізу ситуації в зоні антитерористичної операції, виконанню мінських домовленостей, перспективам розвитку подій та варіантам реагування. Глава держави також підписав закони про допуск збройних сил інших країн на територію нашої держави і проведення навчань за участю Збройних сил в Україні та за кордоном. У мене прохання, щоб якість навчань була максимальною, щоб рівень підготовки наших військовослужбовців, які беруть участь в навчаннях і тренуваннях, щоб ми потім з них робили вже інструкторів у підготовці, які розповсюджували досвід, який ми набули для боротьби з диверсійно-розвідувальними групами.